Симбаспорт. И сегодня я вам расскажу, как нас чуть не привалило в нашей землянке. Пишите, я вам все расскажу. Короче, мы здесь сидели, играли в игры. Ну и короче, мы там думали, что снять, планировали снимки. И короче, один человек прошел здесь. Я не понимаю, что. Ладно, короче, забудьте. Не важно, что произошло. Просто одна балка вот здесь. То, что мы указали вам в второй части, что мы должны поменять. Ну, короче. Мы там хотели вот тут. И, короче, мы садим же, значит, знаешь... За мною, да. Да, с Максом. И на Максу что ж начала земля сыпаться. Я кажу, да, у нас тут уже потолок сыпется. Ну, кажу, ну ладно. И через пару минут мы почувствовали треск доски. Помните, я вам казала, что у тута у нас... Кстати, да, мы завтра будем оце все тут розцей. И если мы завтра достанем ту доску, мы вам обязательно покажем. Ого, мы если достанем завтра ту доску, то мы вам покажем ее. Да, да, да. Не, я вам даже сейчас, наверное, покажу. Ось все, це просто ось только что произошло. Мы просто зрізко все решили вам сфоткать. Ось все, дивіться, я помню там. Да, ось все, там вона трещать начала. Оце, короче, вона погнулась, а там ще є одна доска, яка валяється, тріснута. Да, у нас, короче, оці зазори, ми ж це їх закривали. І в нас отут, ми як зняли пленку, в нас отут просто лазили мурашки. Оце да, отут. Так, да, і там вони повністю струхли. Ми їх тобто не могли достати, і вони просто да, рухнули. Да. Ну, короче, ми випустимо третю часть. Апгрейди нашої. Ні, як ми обновляємо, ну, от эту всю землю. Да. І ще, пацани, сьогодні ми з Колею сидимо тут аж в цій бившій землянці. І я задався, Коля, ти живий? І задався таким вопросом, пацани, коли на каналі 10 чортових тисяч підписчиків? О, всім привіт. Ну, коротше, давай, Коля, дай я сам вийду. Пацани, ще ми вертаємося на ісходну позицію. Дивіться, ми ще так. Раз, два, три. І ісход такий. Пацани, якщо ви хочете строїти цю гробану землянку, краще подивіться в YouTube. Тому що в нас перший раз осипалася. Ні, точніше, перший раз ми її закопали, тому що не вибрали не то місце. Другий раз вона в нас осипалася. Стільки опять роботи проведено було. Потім третій раз отака штука произошла. Короче, у нас стільки сили на цю гребану землянку ушло. Короче, у нас план такий дійсний. У нас он куча дерев'яшок буде. І ми всі їх на оту цю. Да, ми, короче, ми поняли, яку ми зробили ошибку. Ми, короче, мало дерев'яшок положили. Ми ложили через один, а треба було куча. І, наверно, треба на цей раз уже не накривати землю. Наверное, надо было просто ничего сказать, клиентку не ложить. Не, либо просто один слой заложить, и земелька трохи сверху присыпать. И чтобы у нас была ревность, а то у нас капец. Вот да, но, пацаны, если бы она в нас упала, то мы еще сделаем лучше. Мы первую сделаем. У нас даже есть было в планах сделать другий этаж. Ну, цього ми ніяк не зробимо, тому що ну, нам треба якось ходити по першому етажу, а взагалі це небезпечно. Так. Ну, мінімум другу кімнату. Ми ще там хочемо діяти. Да, ну, друга кімната ще буде. На 10 тисяч. Так, да, окей, на 5 тисяч зробимо другу кімнату. Коротше, пацани, ще, що я вам... Ай, ну і дівчата, підійшли, скільки пацани діляться. Що я ще вам скажу? Коротше, ми... з землянкою роботи. І ми заповним. Я обіцяв, коли Коля показував осмотр на нашу на
нашу бывшую крышу. Короче, я рассказывала, что мы снимем видео там, где мы будем рассказывать, что происходит в кадре. И мы уже набрали стільки подписчиков. Ви не думаєте, що, да, ви не думаєте, що ми забули. Просто. Да, просто в нас ось бачите, то які активи проявляються. Да, то воно ця повалилося, то воно нам треба заборчик строїти. Якась тут бабка чи хтось прийшов, у нас два колеса вкрали і лопату. Потім ми тут вирішили трошки поубиратися. Ну, якщо да. У нас просто нема стільки времени. Плюс нам ще треба вчити уроки, мамі з папою допомагати. Потім нам ще треба 3 ролика за день десь знімати. Да. І то, ви не думаєте, що ми реально це 15 минут сидимо, у нас десь минут 30 іде перерив між цими. У нас ми паузи. Знімаємо 2 часа. Щоб ви розуміли, от зараз ви думаєте, що воно все так і не сидимо. Ну ні, ми вже полчаса передихали. Фух, ну що, пацани? Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, да. И всем пока!